Всеукраїнську та молодіжну прощу до Зерваниці цього року проведуть 13-14 липня. Щороку люди долають сотні кілометрів з різних куточків України, аби помолитися до Матері Божої Зерваницької, випити святої води, поспілкуватися з іншими паломниками, взяти участь у святій літургії, сповіді та святому причасті. Традиційно у суботу ввечері відбувається хресний хід зі свічками, а на співочому полі проводять духовний концерт для молоді. В неділю вранці відправлять архієрейську божественну літургію, яку очолить блаженніший Святослав Шевчук. Приїде на прощу також високопреосвящений Паоло Пецці, ординарій архієпархії Матері Божої з центром у Москві. Біля купелі Матері Божої в самій Зерваниці ми знаємо, будемо посвячувати пам'ятник Івану Павлу ІІ. Знаємо, хто це є, цей папа, блаженний папа, який відзначився дуже багатьма величними справами в житті нашої церкви. І, направду, сьогодні католицька церква може тою постаттю пишатися і його брати собі за взірець до наслідування. Піша хода з Тернополя до Зерваниці на Всеукраїнську та молодіжну прощі розпочнеться напередодні в п'ятницю 12 липня. Люди збиратимуться вранці біля архікатедрального собору в Тернополі. Запрошую кожну людину, направду, застановитися над тим, що чи я міг би прийти. Бо не раз, знаєте, напевно, хтось скаже, 50 кілометрів чи там 30 для мене затяжко пройти. Я не думаю, що це буде затяжко. Якщо дійсно спланувати собі в такий спосіб, і тим більше ж знаємо, що проща завжди супроводжується, ми скажемо так, допоміжним персоналом, тобто завжди є швидка медична допомога, супровід міліції, також є ночівля у Струсові, тобто є передбачено також харчування. Отже, кожна людина може, як кажуть, в якійсь мірі бути забезпеченою, і тобто це паломництво, якщо вона шукає і хоче цього, дійсно відбути на спасіння своєї душі. Детальніше про програму всеукраїнської та молодіжної прощ до Зерваниці можна дізнатися на сайті Тернопільсько-Зборівської архієпархії Української греко-католицької церкви.